там Миколі Ковалінусу за долучення до організації. Дякую власне ініціаторів родину Левка Миколаївича Колодубу за те, що так співпрацює з фестивалем, бо фактично це половина фестивалю, це їх заслуга. Тому дуже приємно, що сьогодні буде грати мій колега, з яким ми мали проєкти ще 20 років назад, шановний Ігор Андрієвський. Тому я запрошую ведучого. Сьогодні для вас гратиме камерний оркестр Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського, диригент, народний артист України Ігор Андрієвський. До вашої уваги пропонуємо
Білявська.